знати, що він може. І оце наше таке, знаєте, коли все сфокусовано на мені, ми часто забуваємо приходити в страсі Господньому, в пошанні, в благоволінні перед Його лицем, пам'ятаючи, хто є Він і хто є ми. І от дивіться, перша моя думка, яку би я хотів сьогодні сказати, і чуть пізніше я її більше ще розвину, що все починається з Нього, не з нас. Я вчора був на одному служінні підлітковому і задали питання, як мені знати моє покликання, як мені знати, до чого Бог мене покликав. З вас хтось собі задавав таке питання? Знаєте, в чому наша проблема? Що ми, в принципі, буваємо зайняті своїм життям. Ми зайняті собою, своїми планами, своїми мріями. І ми ходимо, знаєте, своїм таким питанням.